Вода у Басівкутському озеру має дивний колір і... Ні, має зелений колір і дивний запах, смак. Я знаю, що запах, я просто сказала смак. Тут приймали важливі рішення щодо... Та я все одно його не дивлюсь, бо я не бачу так. Тут приймали важливі рішення щодо майбутнього України. Давай, все, останній раз. На зовнішнє незалежне оцінювання шикусь. В абітурієнтів починається не гаряча пора. То ти скажи, розвернись. Історія може бути наступною. Наступною. О, якраз сонце заходить. Почекай. Ще кілька років тому у цьому приміщенні вирощували шампіньйони. Вже нині це сучасний... Ще кілька років тому у цьому приміщенні вирощували шампіньйони. Тепер це професійний... Ось у цьому садочку два старих вікна замінили на нові пластикові... Та що ж це таке? Палістина! Я замерз. Вже придбавши по пів кілограма... Зараз, секунду. Є поладочка. За такими швейними машинками... Сулізі. Особливістю закладу є те, що тут перебувають люди, котрі не піддаються медичному лікуванню. Замаш свій клюв! Коні, поні та віслюки на перегонах у Мирогощі бігають усі! Хватить животних, мусі. Вийми мене звідси, вийми! А на сьогодні у мене все. До зустрічі!